Вітаю! Це відеоблог Бориса Кушнірука. Знаєте, мені хотіло би сьогодні поговорити про чергові скандали, пов'язані з тим, що тих чи інших відомих осіб звинуватили в плагіаті. Взагалі, це у нас жахлива ситуація. Ми отримали цілу систему а-ля науковців, які реально безграмотні. Причому безграмотні часто густо в прямому сенсі свого слова. Вони не можуть написати грамотно навіть заяву. Згадаємо там одного одеського ректора нашого відомого професора. Так от, проблема полягає в тому, що оця вся наша навала дисертацій і система ВАКа, яка ці дисертації затверджує, вона повністю деградована і дискредитована. Причому часто густо у нас, ну, по-перше, подивимось, скільки було скандалів щодо звинувачень в плагіаті. Це жодного разу не призвело до того, що людина, яку було звинувачено в плагіаті, була позбавлена своїх дисертацій. Більш того, я пригадую, коли колишнього голову Верховної Ради Володимира Литвина звинуватили, і не безпідставно звинуватили в тому, що у нього було фактично, ну, видано за свою книжку, видано фактично повна, передрана, вкрадена книга іншого автора закордонного, а вже не пам'ятаю прізвище. Так от, була показова реакція, що Литвина вже після того, не просто не позбавили всіх наукових звань. Ні. Він після того був обраний академіком Академії наук України, Національної академії України. Це наскільки дискредитовує всю цю систему науковців, які не поважають вже навіть своє середовище, де цинічний вигода від того, що той чи інший, та чи інша особа купить цю дисертацію, чи отримує взагалі посаду в академії, Національній академії чи якихось галузових академіях, виявляється важливіше, ніж те, що вся ця система стає надзвичайно дискредитованою. Що з цим робити? Я, безперечно, в свій час вагався, чи є сенс захищати дисертацію. І одна із причин, чому я все ж таки вирішив цього не робити, бо спостерігаючи за тими всіми, ну, в економічній сфері кандидатами і докторами наук, які відверто безграмотні, які відверто не розуміються в економіці, я зрозумів просто, що цього, ну, безглуздо робити. Ти стаєш просто один із них, тих, хто по великому рахунку лише має корочку, не маючи в реальності знань економічних. Так от, на мою думку, що би я зробив? Ну, по-перше, потрібно все ж таки врегульовувати питання щодо плагіату. На мій погляд, і це, можливо, потрібно навіть вносити зміни до законодавства, які би доволі жорстко передбачали би покарання за це. І з точки зору обов'язково, не просто за бажанням, а обов'язково позбавлення всіх наукових ступенів. Це стосується при написанні дисертації, це стосується при написанні статей чи книжок. Якщо виявлен факт плагіату, це має бути, ця людина має бути просто з точки зору суспільної значення повністю знищена. Тому що якщо людина краде, причому часто густо навіть не вона краде, вона купує, вона просто платить своїм помічникам, і ті пишуть за неї статтю чи якусь книжку, по факту ця книжка виявляється нічим іншим, як відвертим плагіатом з інших книжок. Тому в цьому випадку очевидно, що якщо людину піймали в плагіаті, це має передбачати, що ця людина має бути, по-перше, позбавлена всіх звань, по-друге, в суспільній свідомості має бути розуміння, що ця людина нікчемна, що цю людину не можна зважати і на жодну посаду цю людину не повинна бути обиратися. Можливо, ще раз кажу, потрібно ставити навіть питання про кримінальну відповідальність за факт плагіату. Незалежно, до речі, чи це плагіат українських авторів, чи це плагіат інших авторів інших країн. Але якщо ми цього не зробимо, то ми матимемо величезні проблеми, пов'язані з тим, що
У нас просто немає людей, на якого ми можемо спертися з точки зору наукових знань. Причому це стосується і економічної, і юридичної сфери, і математики, фізики, медицини тощо. Причому в усіх сферах ситуація приблизно однакова. І про це відверто кажуть в приватних розмовах багато урядовців. А потім вони приходять в аудиторію, щось розповідають студентам, вони щось розповідають в громадянам України, представляючи, що вони є науковцями, що у них є знання, хоча в реальності ми розуміємо, що знань-то у них якраз і немає. Тому якщо ми не будемо мінятися в цьому плані і не будемо вживати максимально жорстких кроків, то думаю, що ми матимемо великі проблеми, знову ж таки, з точки зору довгострокових наслідків. Деградація всієї наукової думки стає просто українським мейнстрімом, причому вже доволі багато років поспіль.